Діти наших загиблих героїв потребують нашої особливої уваги та турботи. В рамках всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я «Ти як» та з нагоди Дня захисника та захисниці України Смілянська служба у справах дітей влаштували для родин загиблих героїв особливе свято. Сьогодні проводиться захід для сімей загиблих учасників військових дій, воїнів, які загинули у цій війні. Захід проводиться в рамках відзначення Дня захисника України. І ми дуже раді, що зустрілися з сім'ями загиблих воїнів, що діти відпочивають, що діти, що батьки спілкуються між собою. І це підтримує їх моральний дух. Вони не відчувають себе покинутими. І в цих умовах така підтримка дуже необхідна. Ми знаємо, що зараз діє всеукраїнська програма підтримки ментального здоров'я «Ти як». І такі прості заходи, просте спілкування, підтримка, проведення таких розважальних заходів для дітей, для сімей, воно надихає наші сім'ї жити далі і перемагати у цій війні. Заступниця міського голови, що також була присутня на зустрічі, виразила вдячність дітям та дружинам загиблих героїв-захисників за героїчні вчинки їх мужніх чоловіків. Я хочу перш за все подякувати всім родинам, що ви є. Хочу побажати від міського голови і цієї команди вам сил, наснаги, низький уклін, тримайтеся, ми готові допомагати, підтримувати. І я сподіваюся, що такі свята будуть і надалі, але дуже б хотілося, щоб вони проводилися під час уже миру в нашій державі. Смілянська служба у справах дітей разом з будинком дитячої та юнацької творчості провели ігрову програму для малечі, а підлітки та мами мали можливість зустрітись, поспілкуватись у затишній атмосфері гостинного двору. Загалом учасниками заходу були 45 дітей та їх матусь. Мені дуже сподобалася ця акція. Ну, діти дуже задоволені і дякуємо вам велике, що ви проводите для наших діток таке. Цей захід був спрямований на те, щоб підтримати у тяжкий період життя рідних загиблих героїв та подарувати хоча б трішки позитивних емоцій, допомогти знайти нових друзів.